Ну, Надька, Тео, ну, швидше. Я намагаюся, дівчатка. Майже готова. Ось, ловіть. Ага, дякую. О, мало не забув про себе. Одну хвилинку. Вау! Чудово. Вперед! Я забезпечу вам глядачів. Вперед! Ну ж бо! Ну що ж, почнімо гру. Друга база. Я готова. Непоганий удар. Ова, біжу. Джун, телепорт, мерщій. Вам не встигнути, лузери. Піймала. Так. Що? Не встигла, сестричко. Я так не думаю. Перепочинь, сестричко. А я біжу на фініш. То що там? Скільки можна? Що? Привіт, братику. Здається, ти програв. О-оу. Я зараз. Тату, ти весь облився. Ти програла. Ти шахраював. Ми ж граємо без суперздібностей. Що? Мійкай без мене. Я з вами. Чи хто-небудь знає, чому фен не працює? Гей, що тут відбувається? Міло. Трясця. Ми просто граємо, татку. Гей. Гей! Це не я. Це вона. Це він. Досить. Мені це набридло. Я телефоную няні. Ні. Міс Делайт? Я чув про неї різні відгуки. Що? Вона вже сама оформила замовлення. Ви вже тут? Ова! Ну і швидкість. Ласкаво просимо. Вітаннячка. Що? Діти? Це ваша нова няня. Їм точно потрібно більше дисципліни. Ані пари з вуст. Я миттю все виправлю. Що? Ось, миттєвий порядок. Чудово. Мої діти в надійних руках. Дякую, міс Делайт. Я залишаю вас. Бувайте. То що, подивимось телевізор? О, дивіться, новини. Це були всі новини на сьогодні. Одну хвилинку. Екстрені новини. В місті з'явилася нова лиходійка. Вона напала на Спайдермена. О-оу. Потрібно швидко вимкнути цей телевізор. Гей, у чому річ? Ми взагалі-то переглядали новини. Зараз я все виправлю. Секунду. Ну ось і зовсім як новий. Гей, посунься. Ніякого телевізора. Вам час у коледж. Молодці. Не забудьте свої ланчбокси. Вдалого навчання. Бувайте. О, ні. Так. Що тут у нас? Новини? Злісна лиходійка захопила у своїй олівцевій сіті Спайдермена. Відтоді його ніхто не бачив. Якщо ви що-небудь знаєте про місце знаходження. Міс Делайт, у нас вдома злочинниця. Потрібно терміново телефонувати в поліцію. Алло, можливо, відповідайте. О, ні, де моя булава? Мені потрібно щось швидкодіюче. Нехай буде це. Що сталося, пане? Відбулася крадіжка. Міс Делайт вкрала моє серце. Що? Олівець із любовним закляттям. О, ні, тільки не це. Познайомимося ближче. Як щодо поцілунку? Стоп! Ось який вигляд має чоловік моєї мрії. Поглянь на себе. Обдертюх у футбольці. Бувай! Заради тебе я змінюсь. Іди, іди. Суперсімейка.
До справи. Міло, виходь. Ну, ми пограємо. Що? Це клон. Ну, гаразд. Гра триває. Я знайду справжню Мілу. Ні. Ти. Прокляття. Але я не здамся. Моє кохання гідне найкращого. Ні. А ось так? Що скажеш? Чудово. Так, мені теж подобається. А ось і я. О, Міло, ось ти де. Нарешті я знайшла тебе. Привіт. Добре, що в мене тепер є сила людини-павука. Ну, гаразд. Ні, зачекай. Дідько, фуліра. Тепер ти моя прихистка. Чудово. Бувай, Міло. О, ні. Друзі, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, щоб я вибралася з цього ув'язнення. Тут страшно. Ти вирушаєш у мою колекцію. Я вдома. Що? Бррр. Тут щось не так. Як стати ідеальним чоловіком? Що? А що це за фотоапарат слави Міс Делайт? Наше сімейне фото розбите. Що тут сталося? О, точно. Записи з камери відеоспостереження. Ось що мені потрібно. Стоп. Увімкнути перемотування назад. Це вона зачарувала мого батька. Що? Вона схопила Мілу. О, ні. О, так. І ти наступна, Поллі. Ані руш. Друзі, яка з тих Міс Делайт справжня? Та що ліворуч чи праворуч? Напишіть мені в коментарях. Будь ласка. Вітаннячка. Тепер ти моя, Поллі. Ласкаво просимо до моєї колекції талантів. Ні, цей капелюх. Привіт, тату. А що з тобою? Привіт, Джун. Як тобі мій капелюх? Чи мені личить? Не дуже. А може ось цей? Ні, не те. Я зголодніла. Приготую собі ланч. Кота. Не так швидко. Цей смачний сендвіч я заберу собі. Поллі? Дуже смішно. Що? Ти не Поллі? Дякую за сендвіч. Дивовижний. Ну все, годі. Іди до мене в булаву. О-оу, легше. Одну хвилинку. Наївна. Тепер від мене не втечеш, адже я можу керувати часом. Дякую, Поллі. А тепер я заберу і твою силу. Жах який. О, мені дуже шкода, Джун. Тепер я теж можу телепортуватися. Ну, чому не працює? Ну ж бо. Моє кохання, незабаром ми будемо разом. Рум'яні щічки. Точно. Я геть про них забув. Ось і рішення. Томати. Ні, занадто натурально. Червоний олівець. Це те, що потрібно. Ідеально. Ова. Вдалося. Я майже досягла мети. Ідеальний відтінок рум'ян. Підкреслює колір моїх очей. Привіт, тату. Тату, а що ти там робиш? Міс Делайт буде в захваті. Цей олівець набагато більший за мій. Беру. Де ж він? Ніде немає. Куди ж він міг подітися?
прокляття. Гей, що ти тут робиш? Що ти шукаєш? Тео, чи ти бачив такий самий олівець? Тільки червоний. Ось такий? Так, ось цей. Ні, вибач, не бачив. Але я можу тобі допомогти. Я намалюю тобі олівець. Зараз, хвилинку. Ось, тримай. О, красно, дякую. Ось дурник. Тео, бувай мій хлопчику. Що це за місце? Це фунтхаус. Залишився ще один олівець. Вся сила тепер належить мені одній. Люба, твій ідеальний чоловік прийшов. О, ні. Моя сила. Ми звільнились. Ура! А що я одягнений? І що з нашою няною? Я вас знищу. Я так не думаю. Я знаю, хто нам потрібний. Заарештуйте її, офіцере. Ти підеш у відділок. Бувай, няню. Що скажете? Як вам мій образ? Ні, тату, це не твоє. Тео, намалюй татові новий образ. Зараз, тату. Лови. О, непогано. Дякую. Дивіться, тут квитки в аквапарк. Ходімо. Йоху, аквапарк. Ходімо, мерщій. Ну, ми поквапимось. А ось і вхід. Наші квитки. Шкода, але вже запізно. Аквапарк зачиняється. Вибачте, ви запізнилися. О, ні. Полі, вдій щонебудь. Відмотаю час. Зроблено. Ось наші квитки. Ого, ще 2 години до зачинення. Що тут робить ця вивіска? Ласкаво прошу. Салют. Хай щастить. Якось дивно, невже годинник поламався. Егегей, ми на місці. З чого ж розпочати? Це нам не потрібне. Басейн. Чудово. Я побіг поплавати. Бувай, татку. О, я хочу туди. Зачекай, Міло. А де дитина поділася? Вона, той... Ось о. Чудово. Побавте її, поки я в басейні. Дякую. Треба терміново її знайти. Розділимося. Ти туди, я туди. Зачекайте, а я? Туалет туди. Ти гаразд. І де вона може бути? Знаю. Намалюю оголошення. Розшукується. Аби хоч спрацювало. Міло, чи ти тут? Ні. Охоронник може допомогти. Перепрошую. Дякую. Міло! Зачекай! Я тут. Доведеться спускатися. Міло! Де вона поділася? О, ні. Тільки не найнебезпечніша гірка. А мені туди. Міло, зачекай. Чи ви не бачили цю дівчинку? А вже ж, заходьте. Ні, я її шукаю. Приємної подорожі. Бувай. Мокрий залп. Що? Зараз я тобі. Тео, це я. Чудова гірка. Рекомендую. Міло. Джун, дивись, куди телепортуєшся. Там Мессі. Де? Ну ні. І вона зникла. Міло.
Міло, чи буде хтось її бачив? Ай, гаразд. Лишенько застрягла. Я розшукую цю дівчинку. Чи ви її бачили? Відчепися, гоп! Марно. Привіт, Джун. Привіт, татку. А це що ти робиш? Хіба не бачиш? Рибу ловлю. Тільки вовсеньку рибу розлякаєш. О, клює. Величенька попалася. Привіт, татку. Привіт, дитинко. Поглянь, яка риба. Міло, де ж ти? Ось о. Ні, це лише світлина. Онде вона? Зачекай. Втекла. Ага, бачу. Невгамовна дитина. Попалася. Ні, тут самі лише русалки. Не наздоженеш, не наздоженеш. Повернися. Ось тепер вона мене розлютила. Ну от, я застрягла. Не впіймаєш, не впіймаєш. Поллі-троллі, постривай. Зараз ти в мене отримаєш на горіхи, маленька мокра розбійниця. Годі крутитися. Бувай. Я просто літую. Час, зупинися. Тепер їй годі втекти. Це ж Тео? Сміх та й годі. Джун? Вибач. Татку. Ефектно. Я ніколи її не знайду. Що ж вдіяти? Міло, це ти? Нарешті я знайшла тебе. Іди не сюди, маленька хуліганко. Картон? Фух, варто заспокоїтись. І повернути час. Бачила, як я пірнув? О, басейн! За що? Вона була онде. Ні, там. Але ж я бачила. Здавайтеся. Весело, чи не так? Чому засмутилися? Ми вже весь аквапарк обшукали. Вона то з'являється, то зникає. Ось, ми загубили Мілу. Що? То ось вона. Привіт, сімейко. Що? Вона весь час була поруч. А мені треба ще багато чого встигнути. Що? Їх троє. Ось ми і вдома. Оце так чудовий день. Дім, любий дім. Нарешті. Я дуже втомилася. Жахливий день. Я просто падаю з ніг. Міла? Ще одна. І ще. Скільки їх взагалі? Привіт. Пограємося ще? Привіт, Міло. Іди до нас. О, ні, вона знову втекла. З мене досить. Згодна. Що тут відбувається? Ще трохи залишилось. Круасан мій. Обожнюю з шоколадною начинкою. Припиніть негайно. Отак. Ось ви і попались. Що? Ти, зачекай. Не збагну.
Що це ви тут влаштували? Моя картина! Мій улюблений малюнок! Ні, так! Годі! Впустив! Треба діяти рішуче! Сітка! Але ж кого саме ловити? Тебе! Відбила! Що? Випустіть мене! Нарешті, тиша та спокій. Що відбувається? Прокидайся, не час спати. Будь ласка, припиніть. Я на гітарі граю, пісні голосні співаю. Не хочу зовсім спати. Ти, ну чому? Це просто нестерпно. Я більше так не можу. Попалися? Що? Тихіше. Наласкуйсь. Ви її розбудите. Ось так, спи, солоденько. Хто зі мною в кіно? Чудова ідея. Ходімо. Ласкаво просимо до нашого кінотеатру. Я встиг на початок фільму. Ось мій квиток. Секундочку. Це підозріло. Є цукерки? Мене не обдуриш. Я так і думав, ще й спайдермена використав. Ти не пройдеш зі своїми солодощами. Це була хороша спроба, синку. О, моя сім'я. Ну все, охоронцю, ти не знаєш, із ким маєш справи. Привіт, я Поллі. І це моя суперсімейка. Зараз я розповім, з чого все це почалося. Вони хочуть пронести солодощі в кіно. От кумедні. О, братику, ми можемо краще. Підтримую. Ти готова, Джун? Це цукерковий дощ. Ова, скільки солодощів. Ну що, поїхали? Давайте мені руку. Вибач, хлопче. Ну все, я пішов. Треба повісити плакат на місце. А це випадково не той хлопець? О, скільки тут попкорну. Є ідея. Ось тепер все добре. Так, дякую, тату. Привіт, можна пройти? Цукерки, морозиво, шоколад – все заборонено. Я не можу тебе пропустити. Як хочеш. Команда футболістів з одного боку. І м'яч з іншого. Бувай, хай щастить. Ха, це було легко. Молодець, Тео. Чудова робота. Дякую. Солодощі варті всього. Моя черга. Я пішла. Ага, є ідея. Привіт, можна пройти? В тебе дуже багато солодощів. Неправильна відповідь. За мною. Допоможіть. Відпочинь, крихітку охоронцю. А я пройду до кінозали. Все вийшло. Стій, що він робить? Я мушу вибратися звідси. Я все зможу. Хм.
ще раз! Сильніше! Фух, що це було? Тепер моя черга. Привіт, чи можна мені пройти? Ні, будь ласка, тільки не знову. О, заздалегідь перепрошую. О, милий маленький пупсику. Хочеш сосочку? А хто тут такий солодкий? Путі-путі. Ну все, я пішла. Що це було? Молодець, дівчинко. Окей, тепер йде тато. Цукерки, солодощі, що-небудь із цього? Так, в мене все є. О, будь ласка, залишіть мене в спокої. Я втомився від вашої родини. Ну, гаразд, я зайду через запасний вхід. Привіт, друзі! О, тату, заходь! Дозвольте, це моє місце. Приємного всім перегляду! З мене досить. Я звільняюся. Я це припиню. Досить. Я сам вийду на пост охоронця. Ви ще пошкодуєте, що прийшли до мого кінотеатру. В нас закінчилися всі смаколики. Що робити? Нам вже час. Поїхали. Що це за винахід? Це мої двійнята. О, як мило! Проходь, в мене є більш важливі справи. Стояти, суперсімейко, ви не пройдете. Нам потрібний план. Треба вирішити, хто піде першим. Можете вирішувати скільки завгодно. Вам не подолати мій чарівний шар. Чудово, тепер всі суперсили суперсімейки в моїх руках. Ти йдеш першим, Тео. Добре, я пішов. Стояти, жодного гігантського снікерса. Так, ми вже це проходили. Зараз я тільки намалюю футболістів. Приготуйся. Що скажеш про моїх хлопців? А? Це моя лінія захисту. Як тобі? Що? А де футбольна команда? Намалюю вдруге. Тепер точно вийде. Ну як? Та що ж це таке? Мабуть, поганий папір. А ось так? А зараз? Агов, озирнися! Єдиний, хто з'явився, це наш прибиральник. І він незадоволений. Бідолашний Тео, не пощастило. Ну все, я розберуся з цим нахабним охоронцем. Зараз він в мене вирушить до чорної діри. Привіт! Бум! Гей, чому нічого не виходить? Ну, руки не підведіть мене! Чудовий ритм, подруго. Я підхоплю. Дякую, дякую. Ця композиція називається «Ти не пройдеш». Браво! Як гарно!
Джун, дитинко, не переймайся. Ти ще зможеш подорожувати? Ну все, мій вихід. Привіт, потримай, будь ласка. Зосередилися? Час назад. О, мої руки керують часом. Що? Що відбувається? Мої руки, вони не працюють. Я тебе ненавиджу. О, як це сумно. Доню, ти завжди боялася мімів. Не плач, тато розбереться. Зараз мій суперстильний тато помститься тобі. Людину берете. Бай. Відчуй мою силу, міме. Ауч, моя рука. Що трапилося? Невидимі двері відчиняються назовні. Привіт, ти не проходиш далі. Та як ти смієш, нахабний охоронцю? Де всі наші суперсили? Вони в мене, і вам їх не дістати. Мамо, нам терміново треба до мами. Поїхали. Телепорт не працює. Доведеться йти пішки. Мам! Мамо! Мамо! Прокидайся! Матусю! Допоможи! Що трапилося? З чого розпочати? Він вкрав наші сили! Бридкий охоронець! Засунув у свій шар! І ми тепер нічого не вміємо! Без паніки! Залиште це мамі! Не вішайте носа! Повернемо наші сили! Леле, мамо! Заносьте маму! Обережно, не впустіть! Мамо, час прокидатися! Що, вже приїхали? Ось він! Ну, готуйся до війни, охоронцю! Наші сили! Мамо! Ви бачили? Я здолала його! Люба моя, ти чудова! Що? Джун, спробуй телепортуватися! Ні! А наші суперсили? Не виходить! Щось пішло не так! Спробуй ти мій телепорт, Поллі! Ні! А ти, Тео? Телепорт – це не моє. Ну гаразд, тільки для вас. О, перепрошую, приятелю, я ненавмисне. В мене телепорт. Джун, отже ти спробуй керувати часом. Сміливіше. Вийшло. Вау! Час вперед! Ауч! Новий фінгал! Джун, більше так не роби! Тепер ти, Поллі! Малюй нам зброю проти охоронця! Зараз! Майже! Готово! Лютий пес! Спробуємо! Привіт, маленький, але ти зовсім не лютий. Який гарненький, але ти нам не допоможеш. Суперсили працюють неправильно. І що ж нам робити? Є ідея. Ми попросимо допомоги в наших друзів-інопланетян. Мамо, підкинь записку вище, щоб вона долетіла до космосу. В нас одне нове повідомлення. Потрібна допомога суперсім'ї. Погнали! Ага, в мене є ще одна чарівна куля. І всі суперсили знову стануть моїми. Куди ви мене тягнете? Поверніться на місце!
Щасливого польоту! Йохо! Ми перемогли! Діти, ми з мамою поїхали на курорт. Ми тут! Тату, і ти відправишся на відпочинок у цьому одязі? Я думаю, татові підійде. Давай, Тео. Ну ось, так набагато краще. Дякую, синку. А тепер сімейні обіймашки наостанок. Я зроблю пару фоток у сімейний альбом. Полі, ти знову за своє? Тату, мамо, добре повеселіться у відпустці. Ну і важкі валізи. Бувайте. І не хвилюйтеся за нас. Бувайте. Всі готові? Вечірка почалася. Юху, це крута домашня вечірка супергероїв. Прийшли усі наші улюблені друзі. Фух, вечірка вдалася. Що це? Новини? На цьому все. Побачимося. А ні, ще не все. Термінові новини. Щойно два небезпечні злочинці вкотре пограбували банк. Ніхто досі не знає, хто це і де їх шукати. Невже? Нудно. Краще я подивлюся сон. Вдала афера, Шоне. Гей, Шон! Ти знову заснув? Я не спав. Я думав. О, ось воно, наш новий скарб. Яйце Фаберже. Віддай, молодець, Шоне. Я поставлю його до нашого домашнього музею награбованих речей. 75 тисяч за яйце. Чудово. Наші дорогі вкрадені скарби. Гей, а де каблучка за мільйон? Шон! Куди ти подів цю каблучку? Згадуй! Люба, ти вийдеш за мене. За тебе? Ні, ти помилився адресою. Що? Мене покинули? Ненавиджу цей світ! О, каблучка! Коробочка! Гав-гав! Мені личить, правда? Чому життя таке несправедливе? Я зістарюся один! Мій перстень, дурень! Зараз ти в мене отримаєш! Яєчня? Я якраз зголоднів! Давай, давай, давай! Бий! Стріляй! Ще трішки! О, крихітко Джун, ти знову програла. Тобі ніколи не обіграти мене. Ти впевнений, Тео? Де це ми? Захищайся! Вау, друзі, ви у грі! Давай, Джун, прикінчи його. О, ти нарешті перемогла, Тео. Зазнайка програв. Джун, ти ще відповісти за це. Змирися з програшем, Тео. Ось і моя каблучка. Гей, Шоне, а ти на що дивився? Підглядаєш за дівчатами? Як тобі не соромно? Ідемо на справу. Ти куди? Ну чому мій напарник такий тупиться? Вау, як цікаво. Але мені вже час спати. Ось вона. А ось і ми. Шон, ти притягнув голуба? Це мій вихованець Ларсен. Вибач, Ларсене, це дуже небезпечно. Дивися, ось наша каблучка.
Давай, Люсі, тягни сильніше. Допоможи мені, генію. Гей, навіщо вам моя рука? Упс, привітик.